Літо в прямому сенсі цього слова дає жару. Від червневої спеки кожен рятується по-своєму. Хтось сидить вдома під кондиціонером, хтось освіжається морозивом, а хтось пірнає у міські фонтани. Ось ці троє підлітків вирішили охолодитись саме у фонтані, що на бульварі Мирному. Тут вам і недопалки, і згниле листя, і комахи. Те, що вода у фонтані дуже брудна, за веселими іграми хлопці, здається, не помічають. Виявляється, те, що стан фонтану, як то кажуть, не фонтан, школярі знають. Виправдовуються, що дуже спекотно, і охоче діляться своєю мрією про безкоштовний міський басейн. Басейн чистий, басейн такий, щоб купатися можна було. Ані отакий грязний весь. За цей фонтан віднедавна несе відповідальність міське комунальне підприємство виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Херсона. А його технічне обслуговування обходиться міській скарбниці в 11 тисяч гривень на рік, повідомляється на офіційному порталі Держзакупівель. Певно, що це не єдиний занедбаний фонтан у Херсоні. Коментувати цю ситуацію комунальні служби відмовилися. Тому ми попросили у городян оцінити загальний стан міських фонтанів і запропонувати своє рішення цієї проблеми. Техническое состояние очень плохое, но я вам скажу, что это не единственный такой бассейн или что-то такое. Я даже не знаю, как это назвать. Вот, и куча в городе таких вот как бы фонтанов, которые совершенно не хочется даже подходить к ним. Очень грязные, неприятно с ребенком гулять даже. Почистить или что надо сделать, отремонтировать, потому что это состояние ужасное. Безобразное, одним словом. Желательно, чтобы оно все работало еще в нашем таком жарком городе. Чистилось и скудно, и фонтаны сами неэстетично смотрятся. За 11 тысяч можно было бы его почистить, запустить. Привести в порядок. Привести в порядок, конечно. В прошлом году я приезжала, я не местная. В прошлом году я приезжала, здесь фонтанчики работали, все работало. А почему в этом году, не знаю. Я думаю, надо... Этому отделу, который занимается этим вопросом, серьезно заняться этим. Потому что это место общественное, и здесь весь город отдыхает и все это видит. Зазначимо, що прямої заборони на купання у фонтанах в законодавстві України немає. Проте загроза підхватити хворобу існує. Технічна вода, яка використовується для їх функціонування, різні бактерії, які миттєво розмножуються у теплій воді – ось головні вороги. Фонтан – это чаша полная опасности, полная возбудителей различных видов, таких как вирусный гепатит А, дизентерия, сальмонеллез, кишечная палочка, более грозных заболеваний, таких как брюшной тиф, холера. Помимо бактериальных, в воде прекрасно себя чувствуют и вирусы. Это и вирусы полиомиелита, относящиеся к группе энтеровирусов, и ротавирусы, которые вызывают кишечную инфекцию детей, и даже возбудители острых респираторных инфекций. Чи ризикують здоров'ям заради прохолоди та чи пірнають у фонтани херсонці, ми дізнавались особисто. В фонтанах нет. Ну, там, наверное, все-таки используются какие-то химикаты, которые не очень хорошо влияют на человека. Если очень сильно жарко, то и речка есть. Нет. Почему? Ну, во-первых, грязно. Во-вторых, как бы неэстетично. Они не предназначены для купания. І ну, в нашому місті був хороший фонтан, і того ні. Якщо ви все ж таки не прислухаєтеся до порад лікарів і вирішите пірнати у фонтани, запам'ятайте ознаки інфекцій, які ви ризикуєте там підчепити. Якщо говорити о кишечних інфекціях, що особливо актуальне в жаркое время года, то, безусловно, першими симптомами можуть бути тошнота, рвота, повищення температури тіла, діарея, боль в животе и ну, ухудшение общего самочувствия. При появлении каких-либо симптомов у взрослого, а тем более ребенка, необходимо сразу обратиться к врачу. Пам'ятайте, фонтан сприяє аерації повітря і несе суто декоративну функцію, тому і вода у ньому не повинна відповідати нормам питної. Пірнати у штучний водойм не рекомендують ні лікарі, ні комунальні служби. Вибір залишається за кожним особисто. Зараз Тетяна Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.